На пляжі «Лагуна», що є частиною Чкаловського пляжу в Одесі, продовжують будівельні роботи. Наразі там облаштовують дерев'яну терасу. Той самий власник півтора тижні тому встановив на пляжі платні послуги за користування шезлонгами та навісами. На вході чергують охоронці, проте вхід залишається вільним. Подробиці розповість Ольга Циктор. Ми перебуваємо на пляжі «Лагуна», де станом на 11 годину 22 червня продовжуються будівельні роботи. За моєю спиною функціонує розважальний заклад, який вже надає платні послуги громадянам. На пляжі облаштували зони для відпочинку, стоять шезлонги та працює ресторан. Персонал, одягнений брендовану червону форму і цей самий колір, тут пофарбували частину каменя. Підхід до території облаштований аркою, де чергують охоронці. Один з них, Дмитро, розповідає, що вхід на пляж безкоштовний, а послуги тут платні. Шезлонги у нас по 200 гривень, кроваті 900 і ближче к морю вже 1100, і бунгало у нас 2000. Вход безплатно, да. Тут також тут можна прилечь на пісочки на своєму. Кухня, бар, все работает. С прошлого года как? Не, с прошлого года пляж как стоит. Шезлонги, кровати, все было как в прошлом. А в этом году мы достроили всего лишь достроили террасу вот, вдоль побережья и ресторанчик как раз. Еколог Владислав Белінський каже, що така ситуація може нашкодити також екології моря. Там фактично всі кожен сантиметр піска заставлен топчинами. Якщо це не топчини, це навеси, настіли, то є понятно, що це нав'язані услуги. Ми рішаємося побережжя, тому що существує санітарна водоохранна зона, вот, существує пляжна зона. Все це требує соблюдення водного кодексу. Водний кодекс тут в даному випадку масово буде нарушатися, ну і доступ громадян к морю тоже будет очень сложным. Ну а нарушение санитарных зон будет приводить к загрязнению постоянно побережья и фактически к ситуации цветения бурного, то есть просто море теряет свою привлекательность. Адміністрація закладу та будівельники від коментарів в Суспільному відмовилися. Ольга Циктор, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Ми звернулися за коментарем до речниці міськради Наталі Мальцевої щодо ситуації. Вона пообіцяла надати його пізніше.